Ліна Костенко, на цямру монастирської кринички. На цямру монастирської кринички схилила осінь грона горобин. Сюди колись приходили чернички, блакитну воду пили із глибин. Мені приснились їхні силуети, сама печаль, і профіль, як зима. Чудний народ, художники й поети, Усе їм сниться те, чого нема, усе їм сниться те, чого й не буде, і кожен з них і мудрий, і дитя, по срібній линві тої амплітуди проходять дивні види вабуття, і цілий світ. І ось така дрібничка, димок туману в пригорщах долин. І кухлик той, і тав'яру яру криничка, І обважніли грона гороха.